Вітаю вас, друзі! В Україні триває неоголошений флешмоб по редизайну бордів проросійського колаборанта та пропагандиста Євгенія Мураєва. Але не тільки борди Мураєва страждають. Страждають і його пропагандисти із помийки під назвою телеканал «Наш», яким люди просто в обличчя кажуть, що про них думають. Хто бачив наш телеканал? Ну, а що ви знаєте? І що ви знаєте? Достатньо. Яка пропаганда? Фашистська. Фашистська? Нічого собі. Ця історія трапилась у Жашкові на Черкащині. Пропагандисти туди приїхали, щоб знімати свою програму, поставили навіть дітей у кадр, але раптом у них щось пішло не за планом. Недалеко так, по трасі, там, город Первомайськ. Що ви тут знімаєте? Тут ні одного жашківчанина нема. Що ви тут знімаєте? Охоронець пропагандистів тут же спробував застосувати проти чоловіка силу, хоча він нікого не чіпав, а сама пропагандистка почала казати, що він провокатор. Чого ви мене дюрите? Ось він провокатор, я так розумію. Та ти не дюрайся, дружище. Кругом одні провокатори вважаються представникам руського міра. Провокатор, провокатор, провокатор. Давайте спокійно. Як вас звати? Ми підемо туди, куди ви скажете. Куди? Ну, я би сказав, куди варто піти пропагандистам, але принципово не використовую нецензурну лексику у себе на каналі. І не забувайте нагадувати, що ви ненавидите українську мову. Чого це ми її ненавидимо? Хто вам таке сказав? І ще один чоловік, який туди підійшов, почав казати, що пропагандисти із каналу «Наш» ненавидять українську мову. А Назар Діордіца, який називає себе Максом Назаровим із телеканалу «Наш», почав казати, що це усе неправда. Я з вами зараз якою мовою спілкуюся? Російською? Мене зараз хтось змушує це робити? У Назара, вочевидь, дуже погана пам'ять, і він забуває, що він говорить, так я нагадаю, що він сам казав з приводу руського язика. Я русскоязычный, но я не могу вести ефір своего телеканала в должной мере, например, на русском языке. І він же, який розповідав чоловікові у Жашкові, що він ніколи не казав, що його хтось змушує говорити українською, розповідав про насильницьку українізацію. Питанню забезпечення неухильного дотримання закладами освіти законодавства щодо провадження освітнього процесу державною мовою. Еталіні примус. У Назара пам'ять дуже погана, мабуть, дається в знаки зловживання алкоголем, а от у мене пам'ять хороша. Я усе пам'ятаю. І це вже вагома причина для вас, щоби підписатись на мій канал та натиснути лайк до цього відео. До речі, про наболілу тему для Назара, про алкоголь, він почав звинувачувати чоловіків, які ставили незручні запитання та критикували пропагандистів у тому, що нібито вони прийшли п'яні. Сьогодні субота, ви трошки випали, прийшли на емоціях, тут чий Крим? Що це за провокація? Правильно, якщо тебе критикують і ти не маєш що відповісти, то звинувачуй людей, які тебе критикують, у тому, що вони нібито прийшли на підпитку, а ще краще кажи, що це усе провокація. Що це за провокація, хлопці? У вас є що за провокація? Але традиційно, як і будь-який проросійський пропагандист, Назар Діордіца не відповідає за свої слова. Хто зараз бреше? Ну, ви кажете, що я випив. Окей, ви не випили, окей, я ж не сперечаюся з вами. Я не знаю, мені так здалося. Виявляється, це не пропагандист просто в чергове вирішив набрехати, а йому просто здалося. Ви трошки випили, я не знаю, мені так здалося. У мене, у Ангеліни, у Олександра, у всіх такі самі права, такі самі обов'язки. Назару стало настільки страшно від того, що звичайні люди підійшли до нього на вулиці і стали його критикувати та ставити незручні запитання, що він тут же згадав про права та обов'язки. А цікаво, яким правом передбачено запрошувати на телеканал «Наш» терориста, пособника окупантів із так званої ЛНР, щоб він міг розповісти, що Донбас – це нібито не Україна.
Донбасс не находится в составе Украины. Ну как? Донбасс, на Донбасс не подожди. Распространяется украинское Смотрите, право. Вот я только хотел... Только хотел... Крим! Власть, українська конституція. Окремо я хочу висловити повагу та подякувати чоловікам, які підійшли і в обличчя почали казати пропагандистам, що вони про них думають. Це абсолютно правильний вчинок. Нагадали вони також і про самого Мураєва та його байки про громадянську війну. Підіть отам, як він розказує, громадянська війна йде. Підіть, розкажіть це людям. Хлопці. Шкода тільки, що самого Мураєва там на місці не було. Я би хотів побачити, якби він в обличчя чоловікам розповідав би про те, що Росія нібито на нас не напала. Друзі мої, з ким воювати? Це громадянська війна. У нас не буде будущего. Ну, поясніть мені. Де ми воюємо? Але от сам Назар Діордіца, коли знаходиться не у студії, а на вулиці, то почуває себе не так впевнено, як завжди, і раптом пригадав, що, виявляється, на Донбасі були і росіяни. З нашої сторони, і з цієї сторони, і сепаратисти, і росіяни, і всі. Це люди. Слухайте, може іще після пари таких виховних бесід він для себе з'ясує, що і Російська Федерація це агресор? Проте постійно брехати вже, мабуть, у нього увійшло у звичку, тому що далі він почав розповідати, що взагалі телеканал наш не належить Мураєву, а нібито це його телеканал. Це не наш канал. Це ще це не його канал. Ангеліна, я, ми власники, юридичні власники. Так. Назар Діордіца такий же власник телеканалу наш, як сам Мураєв, патріот України. Ні, а да. Нещодавно була іще смішна ситуація на телеканалі «Наш», коли Мураєв виступив проти Назара Діордіци, бо йому не сподобалось, як той вів ефір. І ви, якщо так будете робити, теж. Мені теж будете неінтересно. Так. Ну, я думаю, що це прекрасний господа. Приклад свободи слова на телеканалі «Наш», коли власник вказує ведучому... Я говорю, що я з вами більше в ефір не прийду. І запрошуєте інших, бо ви вилетіте... Ні, ви слышали? Мене не приглашати. Ви можете зливатися в своєму бреді, скільки хочете. Власник телеканалу «Наш». Я власник телеканалу «Наш». Це не наш канал. Це відео із телеканалу «Наш», до речі, чомусь видалили. Але я усе насправді розумію. Насправді Назар Діордіца дійсно є власником телеканалу «Наш», просто він перебуває під зовнішнім управлінням Мураєва, про яке він сам любить розповідати разом із російськими окупантами. Ну це, що він розказує, громадянська війна, внешнє управління, оце ваше... А у нас нет внешнього управління? Внешнее управление. С учетом внешнего управления. Мы сейчас находимся под внешним управлением. Мы отказываемся от внешнего управления, мы начинаем строить свое государство. Внешнего управления. У свою чергу сам Мураєв перебуває під зовнішнім управлінням з боку Кремля. Проте скажу іще пару слів про цих пропагандистів, які настільки не можуть перестати брехати, що брешуть навіть про абсолютно очевидні речі. Ми вас не чіпали навіть, ми стояли... Це ви не чіпали, а цей хлопчина що робив? Ну так ви підійшли до нього і почали штовхати. Діордіца каже, що це чоловік підійшов і почав штовхати їхнього охоронця. Хоча було абсолютно навпаки. І одного ж шківчанина нема. Що ви тут знімаєте? Чого ви мене дюрите? Ну ось провокатор, я так розумію. Ну і зрештою небайдужі громадяни у цій ситуації перемогли. Пропагандисти були змушені завершувати прямий ефір та втекли з місця. Слушайте, какие-то непонятные люди пришли, там люди ждут уже, которые нас пригласили. І це насправді просто чудово. Щось мені підказує, що і у інших містах цих пропагандистів будуть зустрічати як слід. Тому що ті, хто працюють в інтересах російських окупантів, мають знати, як українці до них ставляться. А тим часом Нацрада вже вкотре звертається до окружного адміністративного суду міста Києва, того самого, із вимогою позбавити телеканал «Наш» ліцензії, а самі пропагандисти через це плачуть. Трансляція припиниться, телеканал припинить роботу. Та в інтересах нашої із вами національної безпеки і з метою протидії російській пропаганді телеканал «Наш» давно вже варто було закрити. І не лише його, а й його власника, як формального, так і справжнього.